JackT1906GPA3D. Автоматична швейна машина для стачування еластичної стрічки. Застосовується у виробництві нижньої і спортивної білизни, спортивного одягу. Обладнання здійснює повний цикл, автоматичну подачу, розгладження, відмірювання, ультразвукову відрізку і зшивання стрічки. Завдяки термовідрізу край матеріалу залишається гладким і рівним, має запаяну кромку. Зшивання стрічки відбувається в стик зі швидкістю 2700 стібків на хвилину. В пам'яті машини збережено більше 400 шаблонів закріпки та є можливість створення нових. Після зшивання еластична стрічка відправляється на стрижні накопичення. Продуктивність обладнання становить більше 1800 штук за 8 годин. Машина має сенсорний екран і просте управління. Всі функції налаштовуються автоматично. Обладнання для стачування еластичної стрічки скорочує трудовитрати за рахунок автоматизації процесу і мінімізує витрати сировини завдяки точності виміру. JackT1906GPA – єдині стандарти якості при високих обсягах виробництва.